Наразі 9-та лікарня приймає найбільш важких пацієнтів із COVID-19. Для хворих тут обладнано 470 ліжок. Але разом з цим заклад надає також невідкладну допомогу. Тепер в реконструйованому відділенні буде спеціальна протишокова операційна. Якщо попадає больной там геморагічним шоком в тяжелому состоянии, ми не должны его там куда-то поднимать и так далее. Вот он на приемный покой, сразу же заезжает в операционную, и должны начинаться все мероприятия по остановке кровотечения, по спасению жизни. Поруч інфекційний блок та приймальний терапевтичний покій. Працюють також лабораторія та реанімація. Загальна площа відділення – 2000 квадратних метрів. Після завершення реконструкції, за словами медиків, це можна буде назвати лікарнею в лікарні. Адже тут надаватимуть допомогу у будь-якому невідкладному стані. В лікарні зазначають, аби не зупиняти прийом пацієнтів, ремонтні роботи доводилося виконувати поетапно. Мы проводили реконструкцию в действующем лечебном учреждении, которое вело прием, и мы не могли дать возможность строителям полностью отдать эти 2000 площадей, чтобы они начали везде. Мы делали так, они сделали кусочек, мы освободили площадя, они нам его сдают, мы переселяем туда действующие, из других выселяем, и вот так вот вынуждены были идти этапами. Но, тем не менее, я считаю, что, несмотря на это, все равно темпы достаточно високі. Але для того, щоб відділення стало дійсно сучасним, знадобиться ще багато обладнання. Зокрема, потрібні ангіограф та апарат МРТ. Нам зараз потрібно тільки ще придбати сучасне обладнання і запускати вже в повному обсязі це відділення. Я дуже радий, що у нас є така можливість, що у нас буде сучасне діагностичне приймальне відділення, да? Сучасне. І тому що і це надасть можливість надавати кваліфіковану медичну допомогу нашим мешканцям. Реконструкція у відділенні здійснюється в рамках державної програми «Велике будівництво». Ви бачили в обласній лікарні, да, зроблено так приймальне відділення. У нас 9 таких по всій області. У нас вже трошки була затримка в обласному центрі, 2, це 5-та лікарня і 9-ка як найбільше в цьому плані. Ну, переконаний, що до кінця року, ні, до кінця місяця, це буде завершено, воно працювати вже майже в тому стані, в якому воно має працювати. Наразі за добу відділення може прийняти близько 100 пацієнтів. Після реконструкції ця цифра зросте вдвічі. Завершити будівельні роботи на об'єкті планують за 3 тижні. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал Z.